Я буду с вами, Хребетаклане. Я буду являть славу мою, говорит Господь. Амінь. Албедаклайте, подніміть очі ваші к небу. Арбедаклайте, фарисе, клане. Возвісьте голос молитві. Амінь. Подніміть руки ваші, арбедаклайте. Ободрітесь духом. Амінь. Албедаклайте. Ермангите, влайте, дяті мої. Многі його брат прийшла скорбь. Ето подготовка до скорбі. Арбеду глайде, ето подготовительно євгення. Арбеде вітеламеду, арбед шемен зеглауде. Ясні ви будете стоять на стражі. Ясні ви будете арбеду глауде прибивати молитвою слави. Буду відкривати через слово Писання. Буду давати ясність. І по обетих временах є написано. Амінь. Арбеду галтур, і мені штаман зеглауде. Албедаклайте, хто имеет мудрость, хто имеет ведение от Всевышнего, тот разумеет, Алба Отче. О, как низко многие пали из народа моего. Аминь. Алба Отче, Дух Святый открывает сестры, что навіть не молоды, а в старшому возрасте. От так погрязли в интернете, як у пищу ви даєте дітям вашим, як у пищу ви даєте внукам вашим. Амінь. Алба Отче. Арману Гелтури Гемини Клауде і синов'я мої Албеди з Романце Клауде. Як многие Албеди остались роздяти, як враг роздяв Кромане Албеду Чемене Клауде. Як нема молитві Ремену Албеду Чеменце Клауде в податайства. Амінь, як розрушені жертвенники в дома. Албеди Файзери Гемини Клауде. Многих дітей ушли в мир повинні родителі. І так говорить Господь, Хреманте Клауде, якщо є время покаяться, визнать свою вину перед дітьми. Амінь. Або отче, показати, розказати. Або отче, Армене Віталауде, Хреманце Клауде. Албеде, ви з'їждаєтесь, ви слухаєте. Арбеди Хреманте, ну ви не сповняєте. А сколько я говорю через рабов моїх. Амінь. Через служителя і мої кремену Албіду Кремензе Глауде. О, в мене Кремензе Глауде. Нині врем'я покається. Нині врем'я приготовиться. Немного пройде времени, я уйду во многие дома. І буде вопль, буде лемент Кремензе Глауде. Албіди Кладе, і тоді будете казати моліться. А ви зараз приведіть у порадок себе. Амінь. Або отче. Арбіди Кладе, времена трудні приближаються. Армен Глайде, я вам не открою, ибо вы не способны это сохранить в тайне. Албеде, но идет великая подготовка. Идет великая подготовка во всем мире. Герантур имени Штау.